Ідеально розроблений продукт ідеально і виглядає. Це відповідає стилю вашого життя. У Haier дизайн простий та елегантний, а якість бездоганна. Haier створив новий подвійний дефлектор Dual Blade. Верхня частина дефлектора спрямовує повітря вгору на 35 градусів до стелі, тому холодний потік повітря не дує безпосередньо на вас. Ефект Вентурі виникає, коли повітря протікає між двома лезами дефлектору та проходить з набагато більшою швидкістю. Потік повітря щільно обтікає з нижньої сторони дефлектора із-за зниженого тиску, який створюється швидшим потоком повітря зверху, що робить потік більш вузько спрямованим. У режимі охолодження він направляє потік безпосередньо до стелі. У режимі опалення він направляє потік повітря до підлоги. Холодна стеля та тепла підлога змушують повітря швидко рухатися у всьому просторі, забезпечуючи комфортну температуру у кожному куточку вашого дому. Завдяки нашому унікальному дефлектору повітря та різноманітним режимам подачі повітря, потік повітря швидший, сильніший та комфортніший. Чисте повітря має найважливіше значення для вашого здоров'я. Унікальні технології очистки можуть захистити від бактерій, вірусів та бруду у повітрі. Технологія самоочистки SelfClean заморожує поверхню випарника вологою з повітря та видаляє бруд при швидкому таненні. А технологія стерилізації знищує бактерії та віруси, нагріваючи випарник, вентилятор та внутрішні поверхні до температури 56 градусів по Цельсію протягом 30 хвилин. УФ-лампа ефективна при стерилізації повітря. УФ-модуль випромінює промені з довжиною хвилі 265-275 нанометрів, які знищують бактерії в повітрі. Ефективність встановлення має значення. Haier вдосконалив дизайн Pearl для ще легшої установки. Специфікація позиціонування допомагає зафіксувати пластину у правильному положенні на стіні. Розширений простір завдяки підставці полегшує прокладання дренажних і фреонових труб. Легкий доступ до плати управління та двигуна вентилятора спрощує демонтаж та обслуговування. Завдяки надійним технологіям та елегантному дизайну, наша нова Pearl-серія створює для вас абсолютно новий рівень досконалості кондиціонування.